7 січня особлива духовна радість обіймає кожного з нас, бо цей день незвичайний. Ми прославляємо одну з найвеличніших подій священної історії щирим і сповненим радості і привітанням. Христос рождається, славіте Його. Різдво Христове належить до великих християнських, так званих 12 свят, які церква відзначає особливо урочисто. За біблійними свідченнями цього дня народився Син Божий Ісус Христос, якому люди поклоняються вже 2000 століття. Про традиції Різдва дивіться далі. Свято Різдва належить до великих християнських так званих 12 свят та має 5 днів перед святкування і 6 днів після святкування. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Ісус у перекладі з єврейської означає «спасіння». Усі християни переконані, що Ісус Христос був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. 7 січня – день народження Сина Божого на землі. Від цього дня починається відлік часу. Кожного року в ці різдвяні дні ми вітаємо один одного словами «Христос народився, славімо Його». Різдво – це самий, можна сказати, великий, популярний, ну, такий великий праздник на нашій землі для многих-многих народів. Потому что это, когда рождение было Иисуса, мы знаем о том, что ему дано было имя Иммануил, то есть с нами Бог. На землю пришел мир, и рождение Иисуса Христа, оно принесло нам мир с небес от Бога. Різдву за церковним статутом передував 4-тижневий різдвяний піст, який тривав з 27 листопада до 6 січня. У цей час виконувалися всі хатні роботи. Покуті оздоблювали особливо урочисто і прикрашали запаленою свічкою чи лампадою. Тут ставили перший символ усіх трьох зимових свят – дідух. Сніп з колосків жита чи пшениці зібраний наприкінці жнив. Зерно з дідуха зберігали до весни, примішуючи потім до посівного, для забезпечення багатого врожаю. Особливо значення надавали різдвяній погоді, по ній визначали майбутній врожай. Вранці 7 січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. 12 днів після свята Різдва Христового зазвичай називають святками, тобто святими днями. Православні християни в ці дні аж до хрещення не постяться, а радісно і благовірно славлять пришестя в світ Сина Божого. Не тільки під час богослужіння у храмах, але й всюди. Колядують, щедрують і особливо творять милостиню та добрі діла.